Нарешті дочекались. Майже півмільярда гривень на закупівлю ліків для важкохворих пацієнтів розблоковано. У Мінохорони здоров'я запевняють, що рекордними темпами освоюють гроші. Раніше в Україні відомство катастрофічно затягнуло з проведенням тендерів на закупівлю медикаментів. В результаті тисячі хворих людей опинилися фактично на межі смерті. У МОЗі кажуть, ліки вже закупаються. На сьогоднішній день з 500 мільйонів, які були заблоковані, 420 розблоковано. Тобто практично все те, що було. Та далеко не всі пацієнти відчують покращення. Досі немає препаратів для онкохворих людей. Мы видим критическую ситуацию по некоторым, например, препаратам. Есть еще остатки, которые за прошлый год закупки идут. Если это затянется, ну вы сами поймите, если это в этом году мы не решим, не используем эту сумму по тендерным закупкам детской онкологии, ее просто не будет. Она не перейдет на следующий год. Нагадаємо, уряд дав новому очільнику Мінохорони здоров'я 3 тижні на закупівлю ліків. Термін спливає 21 жовтня. А от чому тендери раніше провалили, буде з'ясовувати Генпрокуратура. Ольга Сольвар, новини, телеканал «Віта».